такий пристрасний початок. Дійте та перемагайте разом зі спонсором показу Lenovo. Інновації створені для тих, хто діє. І тільки уявіть, попереду ще 11 виступів ваших улюбленців. Вам цікаво, хто заспіває легендарну «We are the Champions»? А чому підопічна Ігоря Кондратюка змусила плакати Сергія Сусєдова? І ще, що нового у непростих відносинах Івана Дорна з Лесою Матаковою? Повірте, про це говоритиме кожен, тож не пропустіть і ви. Я чекатиму на вас.